У столиці замінували метрополітен. Таке повідомлення отримали від аноніма у столичній міліції. Поступило сообщение от аноніма о том, что заминировано три станції метрополітена: это Крещатик, Майдан Независимости и Театральна. Правоохоронці евакуювали пасажирів, а потяги проходили повз станції, не зупиняючись. На заміновані станції виїхали вибухотехніки, кінологи та інші служби. Годин через п'ять станцію метро Театральна відкрили. Кажуть, вибухівки не знайшли. А от повз Майдан Незалежності та Хрещатик поїзди метро і далі проносилися без зупинки. Водночас правоохоронці розпочали шукати аноніма, що повідомив про замінування. Якщо він таким чином пожартував, то може потрапити до в'язниці на кілька років. Вже є прецеденти. За псевдозамінування 2 роки неволі отримав телефонний терорист із Дніпродзержинська. Невідомий двічі телефонував з мобільного на лінію 112 і повідомляв про мінування храму Іоанна Предтечі, що у місті Дніпродзержинську. Йому призначено покарання у вигляді 2 років позбавлення волі та сплати 8 тисяч гривень.